24 жовтня світ відзначає День Організації Об'єднаних Націй. В найбільшому вузі Закарпаття, Ужгородському національному університеті, його вирішили відзначити оригінально – квестом. Темою інтелектуальної гри стало знання та цілі розвитку ООН, яка була розіграна між студентами факультету історії та міжнародних відносин. За круглим столом вони змоделювали засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Наші студенти, саме студенти факультету історії та міжнародних відносин, вирішували змоделювати імітаційну гру, рольова гра, модель ООН. Метою було привернути увагу до студентства, до інших факультетів, так якщо на нашому факультеті створено нещодавно, ми вже рік існуємо, відокремлений підрозділ громадська організація «Центр молода дипломатія», де окрім лідерських організаційних якостей студенти можуть проявити будь себе де, в різній сфері. Під час квесту студентів поділили на 13 команд. Кожна команда обрала для себе країну, яка представляла в ООН. Темою обрали військові дії на Донбасі. По черзі представники висловлювали свою позицію в цьому питанні, а також відповідали на запитання інших країн-членів ООН. Збройний конфлікт в Україні, який не стихає, попри всі намагання міжнародної спільноти його налагодити, продовжує нести загрозу безпеці регіону і Європи. На жаль, мінські домовленості не приносять відповідної користі, хоча ми з нашими німецькими колегами неодноразово наголошували на обов'язковості їх виконання. Квест був пророблений студентами. Зі слів учасників, готувалися до інтелектуальної гри не один день. Збирали якомога більше інформації щодо проблематики обговорення та позиції країн, які вони представляли. Зрештою, очікування були виправдані. Кожен студент зміг достойно представити країну на міжнародній арені та відстояти свою думку. Спочатку готувалися всі окремо, готували свої доповіді, потім ми всі збиралися разом ввечері і потім це все обговорювали. Тобто робилося такий цікавий захід. В принципі, всі дуже задоволені підготовкою нашою і викладачі, нам дуже важлива думка викладачів і гостей. Тому підготовка дуже хороша і пройшла в задоволення. Квест для студентів, як і загалом для Закарпаття, став першим. Однак, зі слів організаторів, він матиме продовження. Разом із студентами вишу викладачі в майбутньому планують і надалі підтримувати таку ініціативу, яка має не тільки пізнавальний характер, але й дає змогу опанувати практичні навички дипломатії.